Сьогодні в усьому світі вшановують пам'ять ромів, котрих нацисти знищили в концтаборі Аушвіц-Біркенау. У ніч з 2 на 3 серпня 1944 року у газових камерах було вбито 2897 ромів. Загалом у цьому таборі депортованих з 14 країн загинуло понад 20 тисяч людей. Вважається, що під час Голокосту від репресій загалом загинуло близько 1,5 мільйона ромів.